Сьогодні я запросила в гості лікарку-педіатра Ганну Сірова, яка хоче поговорити про наболіло, про те, як батьки самі створюють проблеми своїм дітям. Сьогодні в програмі про обстеження, які не потрібно робити, і, звісно, поговоримо про те, що дійсно важливо робити для того, щоб ваші діти були здоровими. Дякую, Ганна. Дякую дуже за запрошення, рада вас бачити. Навзаєм. Так, які не потрібно обстеження робити? Якщо розпочати з того, що найбільш наболівше, то це обстеження для встановлення діагнозу лактазна недостатність. Це такий, насправді, дуже суровий діагноз, і дітей, які мають справжню непереносимість цього ферменту, їх дуже мало. Є транзиторні стани, які проходять. Наприклад, коли у дітей є кишкова інфекція, тимчасово гірше засвоюється цей молочний цукор. Є стани транзиторні, коли дитина новонароджена. Він також дуже короткий. Але справжня непереносимість лактози – це таке захворювання, коли діти до того моменту, коли не знайшли ферменти, не створили суміші, які містять вже фермент у своєму складі, дуже відставали в розвитку і навіть помирали. Тому це те, що не треба одразу шукати, якщо у дитини є проблеми з животиком. І тут я хочу сказати, вибачте, про аналіз крові на непереносимість лактози, який показує, у результаті приходять батьки, кажуть, все, у нас непереносимість лактози, ось дивіться, це те, Давайте пояснимо просто батькам, що коли отримують результат, там є 3 графи, 3 відповіді, які розповідають, яка ймовірність насправді передачі цього генетичного дефекту. І дитина може бути носієм цього гену, який дефектно запрограмував ЦПРУ, тобто що не засвоюються молочні продукти. Може бути в ризику по носійству, а може бути вже скажімо, носієм із клінічним проявом. Так, але, тут також але, якщо дитина є носієм гену, там написано 1390 CT, це означає, що вона буде мати цю непереносимість у якомусь віку. Тобто це те, що у нас проявиться, і, до речі, те, на що ми запрограмовані, що з віком нам вже молоко не так потрібно, і тому у нас цей фермент гірше просто виробляється. І це не означає, що цю дитину треба автоматично знімати з грудного вигодовування, переводити на безлактозну суміш, купувати лише безлактозні продукти. Це зовсім не означає. Золотим стандартом обстеження є біопсія. Біопсія чого, скажіть? Біопсія кишківнику, епітелію, береться біоптат. Дихальний тест з навантаженням молоком. І третє місце займає, його найбільш легко робити, каловуглеводи, але він не дуже показовий. Але тут нема ніде у переліку цього аналізу крові. Тому це не потрібно обстеження. Давайте теж, тому що зараз у батьків аналіз крові – це ж загальний аналіз крові в них в голові. Саме аналіз крові на лактозну непереносимість. Так. Це не потрібний, взагалі не потрібно. Ось його не треба робити, ви травмуєте дитину, витрачаєте кошти і потім робите різні непотрібні речі, які заважають якості життя дитини. І родині також, до речі. А в якому віці зазвичай вже оця фізіологічна непереносимість молока розвивається? Вона, ось ця транзиторна, яка проходить, вона перші декілька місяців може бути у дитини. А вікова, те, що з віком ми... з віком? Да. Це вже, ми кажемо, десь після 40 років. А є діти, яких, наприклад, 6-7 років, в них може бути таке активне вздуття живота після прийому не кефіру або творогу, а, наприклад, чистого молока. А тут треба розрізняти. Справа в тому, що є ще ж алергія на білок коров'ячого молока. Це різні речі. Алергія на білок, це білок може бути він і в коров'ячому, і в козячому молоці. І, до речі, це дуже великий міф, що якщо у дитини є алергія на молоко коров'яче, то треба давати козине. Це також не так, тому що білок козин є і в тому молоці. Так от, треба розрізняти. І дійсно це може бути також і транзиторний стан у дітей, наприклад, якщо вони до того перехворіли. Бо після вірусних інфекцій, особливо після кишкових інфекцій, ротовіруса, норвовіруса,
може деякий час, там до місяця, спостерігатися дійсно транзиторна непереносимість лактози. То давайте тоді скажемо батькам, що це трішечки різні речі, там алергія на коров'ячий білок, тобто дитина може не мати лактозну непереносимість і при цьому мати алергію на коров'ячий білок. Так, і там зовсім інші клінічні прояви. Там у дітей можуть бути прожилки крові у стулі, дійсно може бути вздуття живота, може бути прожилки крові в стільчику, в стулі з слизом, а можуть бути зригування. І вирішується це дуже легко. Якщо дитина на грудному вигодовуванні, це єдиний, до речі, випадок, коли ми мамі радимо якусь дієту. Ми просимо маму не вживати молочні продукти взагалі, вичитувати просто склад, щоб навіть молока сухого ніде не було. А потім, коли проходить якийсь час, ми потрошки мамі спочатку даємо крихкі печива, трошки молочного, дивимося, як на це реагує дитинка. Як правило, до року ця ситуація налагоджується, і дитина потім і в раціоні, і в прикорм вже отримує молочні продукти. А з віком у дітей може розвинутися алергія на коров'ячий білок? Чи це більш хвороба першого року життя? Вона може проявитися. Та алергія, яка у дітей до року, вона інший механізм має. Там імуноглобулін є. Пам'ятаєте, є опосередковані і непосередковані реакції. Тобто у такої дитини, у якої до року є прояви, ми їй кров також на імуноглобулін є не здаємо. Вони не показові. А ось якщо після року ми бачимо якісь симптоми, це може бути навіть дитина попила молоко або з'їла там творог, сир, так, і в неї з'явився дерматит. Тоді ми йдемо до алерголога, вирішуємо, які обстеження треба здавати. Самостійно не треба йти і здавати всі панелі, і самостійно там... Це ж улюблене заняття батьків. Так. Самолікування себе спочатку полікує, а потім самолікування дітей. Бо що ці лікарі знають? Так, це правда. Краще знає Google, звісно, але іноді ми можемо допомогти. Зекономити хоча б кошти. Так, і дитина не буде отримувати неприємні емоції від спілкування з медичними працівниками. Який наступний аналіз, який не потрібно робити, але дуже батьки люблять робити? Аналіз крові на гельмінти, глисти, так? Ми називаємо їх правило гельмінти, я переводжу, так? На глисти. Ні, давайте так, наше завдання, щоб люди ж... Тобто говоримо максимально простою мовою. Тому... Як ці глісти називаються в аналізах? Це імуноглобуліни до, наприклад, до аскарід, до лямблій. Справа в тому, що... До токсакар, що люблять здавати. Ви праві. Справа в тому, що коли ми зустрічаємося в житті з чимось, з якимось, скажімо, чужорідним агентом, у нас... в крові залишаються сліди цієї зустрічі. І ось саме ці імуноглобуліни будуть бачити в аналізах батьки пожиттєво, до речі. І будуть лікувати різними препаратами, які, до речі, дуже токсичні. Одним з проявів, те, що я бачила декілька разів на прийомі, в мене був такий закон парних випадків, у дитині була гніздова алопеція на препарати від гельмінтів. Але там просто вирішили профілактично. Як то кажуть, поганяти глистів, до речі, дуже не люблю це слово, поганяти або проглистити. Мене ж око сіпається. А якщо вдома є собаки, кішки? Якщо вдома є собаки, кішки, і ви дуже хвилюєтеся, здайте кал. Дитині це не боляче. Вам буде клопіт 3 рази піти здати кал, але не потрібно це робити на повний місяць, там, так, з якимось там спеціальними там, закликами. Це робиться тричі методом збагачення, і таким чином, якщо є прояви і ви бачите, що дитина чеше задній прохід, так, якщо там є якісь диспептичні прояви, поясню, там вздуття, так, вздуття, там дитини болить живіт. Якщо ваші домашні тварини не приймають препарати від глистів. І, до речі, що дуже цікаво, що, як правило, домашні тварини і приймають правильні препарати, і правильно вакцинуються. Це те, що мене дуже... забувають вакцинувати. Це те, що мене дуже дивує. Тобто, в принципі, я вибачаю, що вас перебиваю, бо просто дуже майже ніж ми в часі. Тобто, в принципі, краще батькам, у яких в родині є домашні питомці, регулярно їм давати протиглисні, а не собі і своїм дітям. Так. Добре. Так. Супер. І ми точно не починаємо з аналізів крові на гельмінти.
на глисти. Ми починаємо з аналізу калу, який вам правильно призначить лікар і який правильно потім все буде інтерпретувати. Наступний який аналіз, який не потрібно здавати? БАК посів маминого молока на стерильність. І це також така історія, коли дитину просто зайвий раз беруть і переводять на суміш. Якщо у дитини коліки, хтось може сказати, а щось може в тебе стафілокок, треба здати, подивитися, чи нема стафілококу у тебе в грудному молоці. І він там такий є, як правило, тому що ми не стерильні. І що? Мамі екстрено переривають лактацію, дитину переводять на суміш, все, ура, всіх побіділи, проблему вирішили. Цього робити не потрібно. Якщо є покази для обстеження, якщо у жінки рецидивують гнійні мастити, то це робиться зовсім не так, що просто стіжуть краплю молока. Це робляться в стерильних умовах, там по-іншому забирається це молоко і сіється. Тому це також зайвий аналіз, який робить багато, насправді, проблем. Тобто БАК посів бактеріологічне дослідження молока показано тільки, якщо у жінки є рецидивуючі мастити. Тобто гнійні. Так, рецидивуючі, гнійні мастити. І тоді ми це робимо, і робимо це правильно. А не так, що пішли, здали краплю молока, побачили стафілокок і все. До побачення. Насправді дуже шкода, тому що по останнім даним діти, які в перші місяці вживають лише суміш, у них збільшується ризик виникнення алергії на білок коров'ячого молока у старшому віці. Тому не робимо собі зайвого клопоту. Також до аналізів крові, які не потрібно робити, відносяться аналізи, так просто рутинно, здати, подивитися, чи нема у дитини Епштейн-Бар вірусу. Це взагалі жах, звісно. Так, тому що, скоріш за все, вони також побачать, що там є ці імуноглобуліни І, це стосується цитомегаловірусу, так, торч-інфекцій. Вони там можуть бути. Якщо у дитини немає ніяких проявів, не треба дитину лікувати взагалі не існуючими у світі препаратами для цього лікування, тому що це не лікується. Це те, що є з нами, і це те, що займає час у батьків, у дітей, і робить із дітей потім іпохондриків. Я просто, насправді, дуже добре, що ви сказали про торч-інфекції, тому що, знаєте, як бувають такі дні, епогеєм якого приходить жінка з неплідністю, вони з чоловіком там декілька років не можуть завагітніти, а чоловіка вже пролікували від токсоплазмоза по аналізам, а на спермограму ще й не відправили. Тому, якщо ми коснулися вже цієї торч-інфекції, то давайте скажемо, що, в принципі, дітям на токсоплазмоз і на Епштейн-Бар здавати не треба. Це виключно жінкам, які готуються до вагітності, тому що потрібно знати, якщо організм жінки не знайомий з цією інфекцією, то потрібно або там провакцинуватися, або там провести профілактику первинного токсоплазмозу, і щоб під час вагітності первинно не зустрітися з цією інфекцією. Добре, тобто Епштейн-Бар профілактично ми не здаємо. А тоді питання, а коли ми зможемо, які є покази у дітей для того, щоб обстежуватися на вірус Епштейн-Бара? Коли ми знаємо, що був епізод, зі слів батьків, гострої респіраторної вірусної інфекції або якоїсь незрозумілої лихоманки, і коли тягнеться ця лихоманка довго, і при цьому у дитини слабкість, в'ялість, раніше ще ж називали це синдром, забула українською, синдром довгої слабкості, коротше. Так, коли довго себе... Давайте скажемо, що таке довго, тому що всі вже різне поняття. Навіть не так, вибачте, згадала. Синдром хронічної втоми. А хронічним вважається стан, який має людина більше 3-4 тижнів. Тобто, якщо більше Давайте поговоримо цей... Зараз я перепитаю, щоб той якийсь шматок вирізати. Так, а коли дітей потрібно обстежувати на вірус Епштейн-Бара? Коли у дитини після епізоду гострої респіраторної вірусної інфекції більше 3-4 тижнів є симптоми втоми, якась незрозуміла температура, в'ялість, дитині не хочеться їсти, не хочеться грати. Ось тоді треба, це як один з методів діагностичного пошуку, коли ми намагаємося зрозуміти. І коли ми бачимо, що є імуноглобуліни до Епштейн-Бар вірусу, коли до того ще мама згадує, а ще ж боліло дуже горло, ми думаємо, що скоріш за все це воно,
І просто даємо організму одужати, допомагаємо. Одразу скажу, що не треба здавати тут одразу аналізи на вітаміни, всі можливі там. Не потрібно цього робити. Просто збалансовано намагаємося, щоб дитина... Я з вами не згодна, я перепрошую, але дуже багато дітей, в яких є нестача вітаміна Д. А про вітамін Д я хотіла сказати, що треба. І дуже багато, на жаль, я не маю справ з хлопчиками, але я дуже маю багато справ з дівчатами, у яких є латентний дефіцит заліза, тому що мами до вагітності не пролікували свої анемії, і ці діти внутрішньоутробні, вони не змогли сформувати депо заліза. Про це я хотіла сказати, про те, що треба. Добре. Про залізо і про вітамін Д. Я мала на увазі, що буває, що приходять, дітям здають магній, цинк, калій, вітаміни групи Б. Це я мала на увазі. Вони шукають причину, чому, а, наприклад, на залізо дійсно не обстежують. Так, як ми саме попередньо говорили, що ще існує п'ятий, улюблений, такий, скажімо, я би сказала, не тільки серед мам, а взагалі серед населення, аналіз, який викликає недоуміння у багатьох лікарів. Тобто, який ще аналіз не треба робити дітям? Дякую за це запитання. Це аналіз на дисбактеріоз, аналіз калу на дисбактеріоз. Одразу хочу сказати, що такого діагнозу, як дисбактеріоз, не існує. В літературі можна зустріти такий термін, як дисбіоз, але то не про клінічні якісь прояви. Це не секрет для вас, для нас, для лікарів, що ми ще не знаємо ту кількість бактерій, які заселяють нас і наш кишківник в тому числі. І якщо ми здамо аналіз калу на дисбактеріоз дитині сьогодні, завтра, через 3 дні, через тиждень, вони всі будуть різні. Тому він не показовий. Як точно має бути, по-перше, невідомо, по-друге, все, що ми бачимо в аналізі, це все є умовно патогенні бактерії, які при нормальному стані, при благоприємних умовах взагалі ніяк погано себе не проявляють. Живуть собі і живуть. І все. А також ми що ж робити? Наприклад, є такі дослідження про те, що прийом пробіотиків у дітей довготривало, він покращує стан імунітету. Тут дуже цікаво, я також про це читала, і яких саме про пребіотиків, так? А як ми зрозуміємо, що ми цю імунну систему покращили? Ми ж не робимо дитині імунограму. Це все поки дуже... на основі клінічних проявів? На основі клінічних проявів. А що таке, знов-таки, клінічні прояви? Тобто ця дитина перестає часто хворіти, так? Добре, але є періоди, коли діти часто хворіють не тому, що ми не даємо пробіотики, а тому, що це період, коли у дитини відбувається, скажімо, не дозрівання, а як навчання її імунної системи реагувати на той чи інший вірус і збудник. Тому стосовно пребіотиків, то так. Якщо у дитини є схильність до закрипів або навпаки є синдром роздратованого кишківника, якщо є знов-таки якісь там дійсно непереносимість якихось продуктів, якщо є підозра на ферментопатію дитини, тоді ми можемо думати про пребіотики, дійсно. Але рутинно нема доказів, що вони всім потрібні і вони покращують. Щодо, до речі, вітаміну Д, про який ми казали, є дослідження, що люди, у яких низький рівень вітаміну Д, вони дійсно частіше хворіють, і у них навіть є схильність до аутоімунних захворювань. Ось чому ми цей вітамін Д, власне, і приймаємо, і кажемо про нього, і досліджуємо його. А яку дозу ви дітям радите приймати? Вітаміну Д? Так. Тут нові дані, тому що декілька років тому були 1000 міжнародних одиниць. Зараз пишуть так, від 400, 400, 600, 800 до 800. Це в якому віці? Це з народження до 3 років. Ми маємо щоденно. І незалежно від того, зараз літо чи зараз зима. Тому що ми не знаходимося на вулиці стільки, на відкритому сонці, щоб отримати цю еретемну дозу аж до почервоніння. Навіть коли знаходимося, на дитину наносимо сонцезахисний крем, ставимо її під тінь. Тому так. А дітям, наприклад, раннього шкільного віку, їм яка доза потрібна вітаміна Д? Вважається, що ось таке останнє те, що я читала, що це може бути 800 тисяч. Підліткам рекомендують 2000.
Це зимовий період чи теж можуть приймати ще? Це круглий рік. Я за, тому що я дуже багато бачу дефіцитів у дівчат-підлітків, і на тлі цього і предменструальний синдром, і такі, скажімо, депресивні розлади. Тому я за вітамін Д всіма руками і ногами. Окей, тепер переходимо до скринінгів. Так. Окей. Чи є у нас ще обстеження, які ще є не обов'язковими і, в принципі, неправильними? Чи вже будемо переходити до тих, що... Останній ще аналіз сечі на Нечіпоренко, його також іноді вичитують і питають, а чому ми його ось не призначаємо? Якщо у нас є дитина, у якої є підозра на інфекцію сечової системи, нам вистачає загального аналізу сечі і бакпосіву. Тобто Нечіпоренко – це теж до радянських часів все. Не витрачаємо на нього гроші. Окей. І навіть там при пилонефриті, вже запаленні нирок, дітям цього не потрібно здавати. У нас є інші методи, і ОЗД є, і кров з реактивним білком. Ну, тобто він не такий вже показовий. Показовий, як треба. Так. Добре. Тобто фактично ми маємо таких 5 обстежень, які батькам точно не треба робити. Це аналіз на лактозну непереносимість, це, так скажемо, віруси, Епштейн-Бар і Торч, інфекції, на глисти по крові, по крові, так. І аналіз сечі по Нечіпоренко, так. Добре, а що ж треба робити? Як правильно дітей обстежувати? Ми ж за превентивну медицину. Звісно, і тому все починається ще в пологовому. Коли дитина народжується, її проводять неонатальний скринінг, який потрібно обов'язково провести. Тут, будь ласка, не відмовляйтесь від цього. Через те, що візьмуть з п'яточки декілька крапель, нічого страшного не відбудеться. А справа в тому, що це необхідний скринінг для того, щоб виявити чи спростувати, що у дитини є дуже погані захворювання. Гіпотиреоз, адреногенітальний синдром, фенілкетонурія, муковісцидоз. І це ті хвороби, якщо дитина виявиться їх носієм, які ми можемо, по-перше, за допомогою дієти, за допомогою спостережень, за допомогою гормонів якісно підвищити якість життя цієї дитини. А якщо цього не робити, це веде до інвалідизації. Тому цей скринінг необхідний. Одразу скажу, що скринінг – це є обстеженням, на наш погляд, здорових людей. Тобто ми беремо людей, яких ми вважаємо здорових, і обстежуємо їх для того, щоб виявити щось або не виявити, і щоб ми знали, що з цією людиною все добре. І давайте ще скажемо, що важливо, що скринінг – це виявлення саме доклінічних проявів, або ранніх стадій, які гарно піддаються лікуванню. Ви цілком праві. І до такого скринінгу також відноситься в деяких джерелах з 8 місяців, рекомендують. Ну, як правило, в 9 місяців ми здаємо загальний аналіз крові дитині, ферритин іноді для того, щоб подивитися, чи нема у дитини анемії. Те, про що ви казали, так, бо буває таке, що вагітні дійсно чомусь по якихось причинах не приймають препарати заліза, потім дитині ще невчасно ввели прикорм, не вводять м'ясо, а є, на жаль, зараз зростає відсоток дітей, яким не дають взагалі м'ясні продукти, тому що батьки вегетаріанці і вважають, що дитині також нічого не буде від цього. І дійсно ми бачимо анемії досить такі, і навіть фолієводефіцитні, тобто у маленької дитини. Тому це необхідний скринінг для раннього виявлення, щоб дитинка гарно розвивалася і зростала, їй необхідно мати нормальний рівень заліза. А для підлітків, які обстеження є такими важливими, я би сказала, необхідними? Який мінімум необхідний? Бо у всіх зрозуміло, що фінансове становище різне, тому давайте розділимо так. От мінімум і якщо є фінансова можливість, то ось такий комплекс. Мінімум – це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Хоча б раз на декілька років зробити УЗД органів чередної порожнини нирок. Дуже важливо для дівчат, особливо які входять в менструацію. Я правильно сказала? Входять в менструацію, в пубертат. Так, добре. Дякую. Також звертати увагу на їх рівень заліза, перевіряти ферритин.
Також, якщо вам колись казали, чи десь ви чули від лікаря, що чує лікар, що у дитини є функціональний шум, то краще і зробити хоча б раз УЗД серця, ехо серця. Тому що, звісно, ми коли слухаємо серце, ми чуємо, що, скоріш за все, це не вада, якщо ми кажемо функціональний. Але насправді такого терміна, він не дуже зрозумілий, що таке функціональний шум. Є там хордальний шум, наприклад, який не загрожує дитині. Але маємо знати, чому є шум на серці. Тому це також важливий такий компонент, і я б на нього акцентувала увагу, тому що іноді виявляємо вади серця у досить дорослих дітей, яких можна було б прооперувати ще в дитинстві. А в якому віці тоді ви рекомендуєте скринінгово пройти УЗД серця? Якщо я чую шум у дитини, яку привели до мене на прийом, я їх скеровую. Я не чекаю коли воно може прирости. Навіщо? Це неінвазивна процедура. Якщо у батьків є можливість, ми робимо. Добре, але ж теж слухання, аускультація, правильно, медичним терміном, це слухання в спеціальну трубочку органу. Це ж суб'єктивно. Хтось почув шум, хтось не почув, кому щось привідалося. Може все ж таки рекомендувати батькам УЗД серця на регулярній основі? Я рекомендую його робити, коли до мене звертаються, що треба обстежити, якщо це не було зроблено взагалі ніколи в житті. Справа в тому, що у нас просто він не входить в такий скринінг, так, як входить, може входити десь за кордоном. В Польщі, я була в Польщі, в Естонії, там також не входить. Якщо чуємо проблему, ми там скеровуємо. У нас так само. Але я рекомендую, це такі мої рекомендації. Тому що дійсно це не є таким, скажімо, популярним методом, але є необхідним, як на мій погляд. А УЗД органів брюшної порожнини для чого дітям робити, якщо нічого не турбує? Маємо подивитися структуру органів. Ми маємо подивитися розмір печінки, розмір селезінки. А що там, чи є збільшені лімфатичні вузли, якщо є, якої вони форми. Тобто хоча б раз подивитися. Єдине, що я раджу, якщо ви хочете зробити такий скринінг дитині, не робити це після ГРВІ. Тому що, як правило, там будуть і лімфатичні вузли збільшені можуть бути. Може, якщо дитина приймала антибіотики, навіть трохи збільшена не сильно печінка. Тому краще це робити, коли ви вважаєте, що дитина здорова. Кров, сеча, УЗД органів брюшної порожнини, черевної порожнини, нирок і серця, якщо ви не робили. В підлітковому віці також я дуже раджу огляд гінеколога, дитячого і підліткового, так, і ендокринолога, якщо вже гінеколог скеровує. А як щодо, наприклад, перевірки цукру у дітей? Зараз все ж таки у дітей теж є стрес, хронічний стрес. І я, наприклад, у дорослих дуже багато бачу підвищеного глікованого стресового гемоглобіну. Тобто, як формується цукровий діабет, набути діабет внаслідок цього стресу від війни. З дітьми, чи вони більш резильєнтні, чи яка у вас ситуація? От що ви бачите на прийомі своїх пацієнтів наразі? У діток він не є скринінгом точно. У підлітків, якщо ми бачимо метаболічний синдром, я зараз поясню, це коли це так ми лагідно для себе і щоб було в заключенні лагідно звучить, якщо у дитини є предожиріння або ожиріння. Якщо ми бачимо зайву вагу, обов'язково. Обов'язково саме глікований гемоглобін, тому що він є золотим стандартом діагностики, а не глюкоза. Так. Можете ще пояснити, чому глікований гемоглобін? Щоб просто різницю. Тому що глікований гемоглобін, скажімо так, дуже коротко, якщо є дійсно цукровий діабет другого типу, він буде підвищений. А глюкоза може підвищуватися через стрес, після вірусних інфекцій, і вона може іноді вести нас в оману. Добре. Тобто це по скринінгам все? Чи що? Ми не радимо дітям, так як дорослим, робити раз на рік рентген органів грудної порожнини або людям, які палять, КТ. Тому про рентген ми зараз тут не кажемо. А слухати, щоб педіатр слухав легені, треба? В будь-якому випадку педіатр
інтерпретує і направляє дитину. Тому він обов'язково йде загальний медичний огляд, коли педіатр слухає, дивиться слизові, дивиться на структуру, гармонійний, нейрогармонійний розвиток і так далі. Угу. А до кого звертатися батькам, які бачать, що у дитини чи підвищена тривожність, чи замкнутість? Хто проводить скринінг на депресії у дітей? Це відразу до невролога чи дитячого психіатра? Чи все ж таки педіатри теж займаються цими скринінгами? Ви знаєте, я так відповім, що просто не всі займаються. Не через те, що погані лікарі, тому що в цю тему треба глибоко зануритись, для того, щоб не було або гіпердіагностики. Тому, якщо ви знаєте, що ваш педіатр в темі, а буває таке, що так, педіатр веде дитину з народження, і вони там вже, грубо кажемо, товаришують. Якщо такого нема, то, звісно, краще з невролога. Тому що невролог, він там націлений на щось, так, і він бачить, можливо, якісь заторможення рефлексів, і ще якісь такі речі, на які людина, яка просто на це не акцентує увагу, може не звернути, і все. І, звісно, якщо батькам здається, що щось не так у дитини з настроєм, що щось з апетитом не так, апатія, то краще не зволікати, краще одразу звертатися до спеціалістів для того, щоб вчасно надати допомогу і підвищити якість життя дитини. І на останнє топ-порад від педіатра Ганни Сирової. Перше, будь ласка, не займайтесь самолікуванням і не питайте порад в Google, на форумах, у сусідки, навіть у самої кращої подруги. Ну, якщо подруга лікар, окей. А так, якщо подруга маркетолог, наприклад, так, і лікує вашу дитину, це неправильно. Довіряйте собі і знайте, що навіть якщо ви зробили щось, на ваш погляд, зайве, ви все одно найкраща мама для своєї дитини. І, звісно, хочу сказати, що я надзвичайно в захваті від наших жінок. Дуже багато зараз на прийомі маленьких діток. Ось там на минулому тижні 5 днів, 10 днів. Так? Ви просто всі героїні, що ви приносите в цей світ, в нашу країну нове життя і залишаєтесь з бажанням бути тут, робити щось. Тому разом до перемоги ми будемо вам допомагати для того, щоб наша нація була не лише вільна, а й здорова.